Прокуратура домоглася внесення замку Паланок до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Закарпатський окружний адміністративний суд задовольнив позов Закарпатської обласної прокуратури. У заяві прокурор вказував на виявлену бездіяльність органу, в результаті чого замок Паланок не внесли до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Підставами звернення до суду слугувало невиконання виконкомом вимог чинного законодавства України. Підставами звернення до суду слугувало невиконання виконкомом вимог чинного законодавства України щодо виготовлення облікової документації на об'єкт культурної спадщини і неподання пропозиції органу охорони культурної спадщини вищого рівня, тобто Департаменту культури, національностей і релігії Закарпатської ОДА. Рекомендація мала стосуватися занесення замку до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Наразі ж орган місцевого самоврядування зобов'язано виготовити вищезгадану документацію і в межах компетенції вжити заходів, аби Мукачівський замок таки поповнив Державний реєстр нерухомих пам'яток України. Варто зауважити, що перебування його в такому переліку воно може створити необхідне правове підґрунтя для належного захисту, збереження, утримання і музифікації об'єкта культурної спадщини у подальшому.